Частина предназначена для забезпечення автомобільної техніки та майном та бронетанкової техніки Збройних сил України. Призначення частини, на частині зберігається резерв Збройних сил України. Всі рода і види військ ми забезпечуємо з цієї частини автомобільною технікою, бронетанковою технікою та автомобільним майном. З початку березня частиною виконані великий обсяг завдань. Видано більше 600 одиниць техніки в райони проведення антитерористичної операції. Водіями нашої частини зроблено більше 170 тисяч кілометрів пробігу для доставки автомобільного майна в райони призначення і в райони проведення антитерористичних операцій. Відділом ремонту проведено порядка 350 поточних ремонтів автомобільної та бронетанкової техніки. Відправлено з нашої частини 48 платформ автомобільної техніки також в райони призначення, в райони проведення антитерористичної операції. В якій техніки є найбільша необхідність? Найбільша необхідність є дізельна група, от що ми бачимо, многоцільові тягачі броніровані, і також карбюраторні групи, це ЗІЛ-131, ГАЗ-66. Саме для перевезення солдатів, так? Перевезення особового складу, перевезення шасі, на якому монтується подальшому зброя. Чи є якісь, можливо, надходження до вашої частини нової техніки? Чи це виключно техніка, яка вже тут була законсервована? З початку цього року, ви розумієте, надходжень нової техніки не було, але у нас зберігалася нова техніка, яка буде видана війська для забезпечення також антитерористичної операції. Порядка 100 нових одиниць техніки було видано. А вся ця техніка яка? Ця техніка має невеликий пробіг, 1000 і більше кілометрів, знаходиться на зберігання, і так як зберігання є одним із видів експлуатації автомобільної техніки, на неї проводиться ряд заходів для підтримання її в постійної бойової готовності. Розкажіть, будь ласка, скільки потрібно часу, щоб розконсервувати одну одиницю, і вона могла одразу поїхати в дій? Для розконсервування є нормативи, є технологічні карти більше одної години. Десь там, так якщо точно сказати, десь година 20. І машина готова до виїзду. Але є деякі, виникають іноді проблеми, це зв'язано з галюмінною системою, системою електропроводки. У нас є ремвідділ, є фахівці, які в найкоротші терміни проводять ці поточні ремонти і машини готові для використання за призначенням. Ваша частина надає техніку і екіпаж, чи лише техніку? Ні, наша частина надає тільки техніку і майно. Скажіть, чи є ще подібні військові частини в Збройних силах? Подібні частини є, але наша частина по обсягам зберігання техніки та майна, можна сказати, що в Центральному автомобільному управлінні є найбільше. От нещодавно, яким батальйон, можливо, батальйону територіальної оборони нашої Хмельницької видавали техніку? Можливо, ми видавали техніку, в нас батальйон територіальної оборони, було видано туди порядка більше 10 одиниць бронірованих машин, а також колесна техніка. Вся техніка звідси вийшла, доїхала і на сьогоднішній день вона вже, я так розумію, в районі призначення, куди відправлений наш батальйон. А яка частина це бойова техніка? Тут вся бойова техніка. У нас техніка бойова вся, можна сказати, але от, я так маю ти на увазі броніровану техніку. Значить, бронірований техніки у нас більше 400. З 3000. Це бронірована техніка автомобільна і порядка 60 одиниць у нас техніки. Проблеми, як звичайно, є, якщо кажуть, якщо нічого не робити, то проблем не буде. Але коли знімаємо техніку зі зберігання, звісно,
то є проблеми, як вже я звертав увагу, це система охолодження, система електропроводки. Поэтому, ну, але є можливості це діло все усунути і підготувати техніку для використання. Скільки людей це ну, в нашій частині працюють і проходять службу порядка 400 чоловік. Тобто це вполне задовольняє нас, і ми в змозі цим кількістю особового складу виконувати завдання за призначення. Якого віку ця техніка? Техніка різного віку, від десь начала 80-х років до сьогодення. Тобто у нас є навіть техніка 2011 року. От техніка, яка з 80-х років, от наразі є нове озброєння, зокрема в тих самих терористів, там ПЗРК і тому подібне. Наскільки вона може захистити все ж таки на 80-го року, а зброя пішла вже вперед розвитку? Сказати таке, ви розумієте правильно. Вони там теж не воюють там на якісь новітній техніці. Такі машини, як ЗІЛ-131, ГАЗ-66, там, вони себе зарекомендували. І питання не стоїть в тому, що ну, новіша, там що. Вона їде, вона виконує завдання за призначенням, на яке її положено. А заключається в тому, що у нас є великі запаси запчастин для ремонту і відновлення цієї техніки. А це саме основне. Якщо взяти поставити сюди зараз цю нову техніку, а для неї не буде ремонтного фонду, то така техніка вийде із строю і потім вона зовсім буде непригодна. Дякую. Можемо працювати?